У Луцьку невідомі напали на активістів Волинської самооборони Сергія Чурікова та Богдана Климчука. Це трапилось учора ввечері майже одночасно у різних частинах міста. Один із потерпілих нині із травмами голови перебуває у відділенні нейрохірургії Луцької клінічної лікарні. Подробиці з'ясовував Павло Мельничук. Підозрілих чоловіків біля свого під'їзду, пригадує Сергій Чуріков, він помітив, коли вийшов із машини. Втім, не надав цьому значення. Нападників, зі слів активіста, було троє, їхні обличчя прикривали балаклави. Усе сталося миттєво. Такої міцної спортивної статури. Підійшли ззаді і почали бити в голову. Я отримав близько 10 ударів. І вони зникли, коли вони вибігали, вони ще додатково пошкодили мій автомобіль, який стояв біля під'їзду. Я звернувся відповідно в поліцію, звернувся в швидку допомогу. Сергій – активіст самооборони. Часто критикував те, як відбуваються різні суспільно-політичні процеси в Україні. Цей напад, переконаний чоловік, не випадковий. Зауважимо, минулого тижня він разом з іншими пікетував колишній МРЕВ з вимогою прозорої переатестації його працівників, а вчора – обласне управління поліції. Чи стало це причиною нападу, сам потерпілий не впевнений. Цінні речі молодики в нього не взяли. Це така напередодні революції, річниці загибелі Небесної Сотні. Це така цинічна спроба залякати всіх людей, які хочуть змінити нашу державу. Просто залякати під час атестації тих людей, які в атестаційній комісії, тому що я їх всіх знаю і спілкуюся періодично. І сам подавав відповідні заявки в атестаційній комісії. Так що я думаю, що це з цим пов'язано. Тобто не можна сказати, що от провів пікет, отримав по голові. Лікар-нейрохірург Василь Вознюк каже, що здоров'ю травмованого нині нічого не загрожує. Однак він все ще потребує постійного медичного нагляду. В приймальному відділенні оглянутий невропатологом, травматологом проведено хірургічну обробку множинних забійних ран. На даний час у хворого мають місце ознаки черепно-мозкової травми. Хворий проходить лікування та дообстеження. Цього ж вечора двоє невідомих напали на іншого самооборонівця Богдана Климчука, який є членом атестаційної комісії працівників Нацполіції. Завдавши кілька ударів, чоловіки втекли. Активіст відбувся легкими травмами, допомоги лікарів не потребував. Обставини побиття обох чоловіків нині з'ясовують правоохоронці. Відомості за цими фактами внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Хуліганство» зловмисникам загрожує до 7 років позбавлення волі.